Hello, everybody! Сьогодні їдемо ми, зараз їдемо у медпункт, тому що цей малий пацан, щось з ним не то. По-моєму, це кандидоз, в нього вроді щось таке все біле. І потрібно, щоб лікарка оглянула і назначила лікування. І якщо назначить якесь лікування, поїдемо у скалатку пляцями. Я ще вся загружена, я вже не вигружаюся, тому що то, блін, так напряжено, постійно загружай, вигружай. І потім знову на базарі загружає, вигружай. Тобто ніц не роблю, тільки загружаю і вигружаю, а толку з того ніякого. А їх нужно. Тому я не вигружаю. Паскова, мама. Що, підтвердили молодшістю? Кандидоз. Кажуть, часто буває у таких маленьких діток. Так що будемо лікувати. Ага. Їдемо в скалат, правда, їдемо по ліки. Ага. Так не гарно. Будемо лікувати цього Олєшку місцево. Хотіла записатися на шугарінг подмишок, але тут закрито, не знаю, де. Може в них побіда, або що. Пізніше зайдемо. Карапузики. Зараз песиків, котиків вигощаємо. Так. Барін вже чекає. М'яко ставить. На кілька, так тобі. Ми вже приїхали, годую своїх хлопців. Олександр з'їв нектаринку і вже перебив апетит. А цей пацан їсть суп макароний. З м'ясом кролячим, так? Так. Олександр, ти теж будеш їсти зупу, може? Ні. Тепер заставляю його їсти. Таке худе. Не хоче. Сяди перед тарілкою, де мусить їсти. Посаджу перед тарілкою. Мусить з'їсти, тому що страшно худий. Хто? Ти, а Олежа від тебе набагато грубше. Я не худий. Ну що робиш? Навіть від тебе набагато грубший, дивись, який пацан. Я за нього не набагато грубший. Олежик, що таке? Дві, які худюще. Шорти по пупу підніс. На, тримай. Зараз Олежик поїсе і буду проводити процедуру. Ні, Олежик не грубий. Грубасько? А я ще більше. Угу. Ти з'їв нектаринку і що ти, грубасько, зранку пироги їв. Скільки ти пирогів з'їв зранку? Я? Угу. Що ж один залишився? Бач, дві. То я пила пиво. Мам, безалкогольне. Мам, дві. Але ж грався. Ой, такий я моцний. Великий хлопчик, правда, Олешко? На. Олежунька. Все, мам, я вірю, лежить. То проста вода, я набрала просту воду. Не знаю. Проста вода з крана. Що спочатку була проста. Угу. А? От так. Зараз теж є. Зараз все з'їсть, цілу тарілку. Буде занадто грубий. Занадто грубий буде. На, ще, давай. Ам! Молодець. Ну що, далі роблю. Далі роблю дитині десерт. Це ніблер. Просто обожнюю цю штуку. Воно коштує дуже дешево і дуже гарна штука. І також взяла банани по промоції по 23 гривні за кілограм. Буду ставити сюди і банан, і цю нектаринку. Так тільки цю м'якушку поставлю. І дитина буде їсти. Полетів ножик. І полетіла бомба, заблістіла молнія. І полетіла бомба, оторвись на повною. Ось так, дівчатки. І десерт готовий. Даємо малечі. Держи, бейбі. Тримай. Смотри.
Смакота. Тримати треба вручну, на. Молодець. Йому все пасує і він все любить, все їсть, золота дитина. Душ зранку – це щось неймовірне. Стільки енергії, стільки сил додає. Ванна не так, ванна навпаки. Якось після ванної виходиш такий навпаки змучений, а після душу просто стільки енергії, стільки сил і зразу настрій міняється. Тому я рекомендую приймати тільки душ. Зараз я закину прати. І буду їхати за закупами. Дивіться, мені казала одна дівчина, що в мене, чому я вийшла в нижній білизні. В мене є така сама піжама, та як в мене ця майка. Я думаю, що це майка, може це і нижня білизна, може з піжами, звідки знаю. Але мені в ній подобається, мені в ній комфортно. А це в мене така піжама, вона інша. Бачите, це піжамка, а це просто майка. Що, Олежона? Олежок сьогодні дуже нездалий. Дуже вредний. Може, ти їсти хочеш чи що? Синочок. Ти що такий вредний сьогодні? І стогнеш, і стогнеш. Зайка. Давай йому хліб, я повсюди хліб, то не страшно. Мама прибирає. Мама все поприбирає. Ти солодкий хлопчик, так? Солодкий хлопчик. Хто це там такий? Хто? Олежик, Олежик, мамин, мамин хлопчик. Так. На наступний тиждень я записалася на перманентний макіяж. Бри. Будуть в мене брова. Брова – це настрій. Брова обов'язково мають бути. Я вже давно мхною навіть не малювала. Це я вже зроблю собі. Татуаж. Так що в мене будуть вже і за супер ціною, коротше, особливо з Тернопільської області, хто вам буде дуже корисно. Хто ще не зробив цієї процедури, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що ви теж собі схочете зробити, тому що дуже дешево. Подивитись, як я собі зроблю спочатку і, надіюся, я зазніму сам процес, якщо буде така можливість. Ось, також хочу записатися до дерматолога. Обов'язково. Тому що шкіра просто в ужасному стані. А так в мене погіршила шкіра після Польщі, після того, як я була на огірках, на помідорах. Шкіра просто в ужасному стані і треба її негайно просто рятувати. Сьогодні буду сидіти в інстаграмі. Пошукаю дерматолога у Тернополі і одразу хочу зробити і брівки, і відвідати дерматолога, якщо вийде одним вистрілом це зробити. Олександром у місто. Я покажу сумочку. Яке місто? В Польщу їдемо. Сумочку, яку я взяла з собою. Ось таку я взяла на коротку ручку, там перше перекрутила. Це шкіряна сумка, яку я купила за 30 гривень. І вона капіти як класно. Просто для мене. Дивіться, тут я раз відкрила. Хоча точно не ограбують. Раз. Чик. Тут і карточки, права, копійки, бабосики і так далі. Ось така. За 30 рублів, то як за дурно. Також хотіла сказати, що в нас відкрився секонд-хенд. Нормальний секонд-хенд, не таке парахло, та як є. Тут вже два секонд-хенди в нас навіть. Ось так. І там такі нормальні речі.
Коротше, мені там сподобались. Я тако пробіглася мільком, не дивилася докладно. І подивилася, мені сподобались дуже чоловічі сорочки, така, що я би взяла на продаж. Але то був перший день, я була на базарі, продавала, і я ще нічого не була, ще нічого не заробила, тому, звичайно, я нічого не купляла. А в останній день можна подивитися, чи будуть. Я думаю, що там не будуть так сильно розбирали. І тим більше по цих дивитися не будуть по брендах. Так що там можна сміло йти в останній, передостатній день. Ось поїхала молода цікава, в кого то весілля, я неї не знаю. Олександр. Який красавчик коло мене йде? Каже, який ти красавчик? Мама. Така мамина гордість. Присі. Щось Олександр собі шукає. Він дурно наїхав. Великий магазин з іграшками. У дворі почався такий дощ, ми втікли в магазин. Так трохи вже змокло навіть. Зайшла я до нас в магазин Second Hand, там де я видала, що саме барахло. І що я знайшла там? Серед барахла я знайшла просто новесенький гольфик. Ось такий він. Він щось не передає, так? Дивіться, який. Як вам? І мені к ліцу. Червоний. Такий класний і такий не грубий. Такий в сам раз. Коротше, мені так сподобався. І також плащ, тренч. Зараз покажу. Тренч, скоріше за все, на продаж, а це я собі залишу. Ну і такий тренч від Vero Moda. Для мене великуватий, правда? Я розраховувала його брати на продаж. В модному біжевому кольорі. Блін, дитину розбудила. О, no. Купила гольф, плащ, дитині комбінезон і кофту і заплатила 25 гривень. Ну а тепер сама головна розпаковка. Що ж там всередині? Що це таке? Покажи мені. Машина якась, так? Так. Якась машинка. Ось таке барахло. Бачу, такий молочний шоколад, одна мамба і все. І таке гамно 30 гривень коштує. Більше такого не купляємо. Ні, таке може зробити класне. Ну подивись, що випало. Класне не може випасти. Може. 30 гривень, це зразу в мусорник, глянь. Що це? Мені колись випало там. Таке класне. Капець. Та то, Олександр, що це таке? Тут зразу в мусорник, якщо ти там клеїш. От така штука і така штука, рахуйте 30 гривень. Все, Олександр, більше тебе не слухаю. Що? Ти зробив? А ку-ку! Ти зробив капузик маленький, капузик!